20 років для України – покоління республіки. Під таким гаслом біля Очакова у селищі Чорноморка відбулась ювілейна наймасштабніша студентська подія для України – «Студ Республіка». Захід зібрав як випускників, так і новачків гри, яка покликана поєднати досвід, знання, креатив і молодість задля модернізації України. Молодь саме є тією альтернативною групою, яка здатна до сміливих змін. Як показує досвід, середнє покоління не змогло зробити проєкт не для себе особисто, вони все окей для себе зробили, а для загалом для українського народу. Більше того, маємо величезну драму, пов'язану з українським, з Україною, з територією, з рівнем життя. Громадяни, то значить, це прямо відповідальність молоді. Тема ювілейної «Студ Республіки» – як досягти прогресу і миру в Україні. Для відповіді на ці запитання запросили військових, правозахисників, економістів, політологів, спеціалістів з миротворчих операцій. Серед останніх – Сергій Грабський, чоловік не вперше на «Студ Республіці». Переконаний, його досвід навіть теоретично безцінний для молоді, яка живе в країні, де триває війна. Дуже важливо розуміти, наскільки рівень їхньої підготовки і активності, і готовності долучитися до реальних державних справ. Головне, що вони тут є. Головне, що люди хочуть це зробити. Як казав один з відомих персонажів з фільму «Nobody's perfect», тобто не всі є ідеальні в цьому світі, і кожен має право на помилку. Але саме такий формат «Студ Республіки», коли люди збираються разом, коли вони обговорюють такі, можливо, досить складні питання, можливо, вони не зовсім розуміють, про що вони говорять, але вони намагаються досягти цього, вони слухають думки експертів, вони сприймають або не сприймають, вони вибудовують свій світогляд. Це надзвичайно важливим. Напередодні фіналу гри протягом 2 місяців під час регіональних етапів молоді активісти розбиралися, що конкретно потрібно зробити в кожному регіоні, аби був прогрес і мир. Ми сюди приїхали з таким меседжем, щоб донести ту боль, яку ми переживаємо, і все-таки донести правду, то, що на самом деле ми розвиваємося, несмотря ні на що. І самое главное, нам хотілося б узнати отношение к этой теме других областей, потому что мы в будущем хотим развития и общего какого-то вот той работы с разными областями коммуникации. Щороку «Студ Республіка» збирає близько 1000 учасників. Раніше фінал гри відбувався в Криму, а тепер активну молодь країни приймає Миколаївщина. Привітати студентів приїхали міський голова Олександр Сінкевич і попередній мер Миколаєва Юрій Гранатуров. Ми можемо тут зустрічати гостей з усієї України, молодь з усієї України, і щоб розповідати трошки про Миколаївщину і показувати її, аби вона ставала ще туристичнішою і ще відомішою в межах нашої країни, а і насправді на весь світ. Дуже отрадно, що вона проходить в нашому сонячному регіоні, в місті Очакові, вже далеко не перший рік, і празднує сьогодні своє 20-ліття. Тому я, як звичайно, по традиції, в місті з Олександром Федоровичем Сінкевичем, по приглашенню руководства республіки, так сказати, приїхав і з удовольствием пообщався з молодими людьми. І у нас буде ще мастер-клас і достатньо общення. Вважаю, що здесь представлена будущая політична еліта страны. «Студ Республіка» – це майданчик, де всі думки приймаються і підтримуються, а згодом втілюються в державній політиці. Доведено 2 десятиліттями.